Чем? Без руки. Взял. Євгеній з позивним Джонні – старший сапер 5-ї Слобожанської бригади. Більш як рік чоловік служить у війську. За освітою він економіст та менеджер, а тому бойового досвіду до початку повномасштабної війни не мав. Нас та чортила вся ця обстановка, тому пішов до Збройних сил. Чоловік говорить, пішов до війська, щоб захистити свою родину – дружину та 6-річного сина. В мене є син, я не хочу, щоб він бачив цю війну. В мене так вистачає того, що він вже грається з хлопцями своїми в прильоти, самольоти, авіація. Це не дуже дитячі забавки. Вчився саперній справі вже у війську, а через 2 місяці вперше застосував на практиці отримані знання. Розповідає, перше бойове завдання у нього було на Луганщині. Тоді він разом з командиром ставив мінні бар'єри. Коли ми навчалися, в нас в класі був такий девіз написаний «попереду перших». Ну, так воно трохи і є. Наші війська, хлопці в окопах позаду, ми виходимо і робимо це трохи ближче до супротивника. Перше, що приходить в голову, коли ти туди виходиш, перелазиш за бруствер, розумієш, що тебе чекають і ти повинен повернутися до сім'ї. Щоб встановити міну, у чоловіка є всього кілька хвилин, бо працювати доводиться під російськими обстрілами. Джонні каже, найголовніше на фронті – підтримка побратимів. Коли перший раз потрапили під обстріли, то це трохи паніка, це розгубленість, ти не знаєш, що робити, куди бігти. Ну, і перш за все це страх. Ну, завдяки тоді командиру ми вийшли, він нас вивів і все, тобто живі, здорові. Зараз Джонні найбільше мріє про перемогу та про зустріч зі своєю родиною. Олена Клименко, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада груп.